Українські митці за опалення своїх майстерень відтепер мають платити в 4 рази більше. Їх прирівняли до промисловців. Захмарні тарифи – зашморг на шиї мистецтва, кажуть художники, адже доходи в них мізерні. Від майстерень доведеться відмовлятися, а відтак творити буде ніде. Торік у грудні на протести виходили київські художники, нині черкаські. Просять місцеву владу якось вирішити питання. Репортаж Ірини Цимбал. Ви купите таку роботу? Відкрите небо. Біле, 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 біле. Де ви її можете почепити в своєму помешканні? Навряд чи де. Це роботи на виставку. Цю та інші свої роботи, які нині прикрашають майстерні художниці Людмили Шалімової і Ганзенко, мисткиня творила як реакцію на те, що коїться в суспільстві і країні. Для виставок і студентів, яким викладає. Художниця творить і мешкає тут, в будинку художників у Черкасах. Свого часу митцям спілка дала участкову виплату помешкання і майстерню. Тож в цьому будинку жінка має квартиру 42,5 квадратних метра і такою ж площею майстерню. Каже, нині за неї платитиме утричі більше, ніж за помешкання. Це було дуже приголомшуватися звістка для нас. Зараз ціна виходить 3390, а за квартиру за свою я заплатила за попередні місяці, це було 1300 гривень. У заслуженого художника України Івана Бондаря майстерня площею 36,5 квадратів. І плата за неї віднині буде непосильною, адже доходи нині мізерні, каже митець. Замовлень від держави і спілки давно немає. Поціновувачі купують роботи в ряди годи, та й карантин не сприяє. Опалення 4900 з лишнім. Це більше прожиточного мінімуму. А де ж художнику взяти? Йдеться про постанову Кабміну від 10 листопада минулого року. Через ціну на природний газ Національну спілку художників віднесли до категорії «інші споживачі». Відтак тариф на тепло зріс у 4 рази. Нас прирівняли до промисловців. Наша спілка, громадська організація, стала платити за цей опалювальний сезон у 4,5 рази більше. Це для наших художників це непомірна сума. Міські чиновники кажуть, могли б допомогти митцям компенсацією з бюджету. Для цього потрібно розробити програму підтримки і подати її на розгляд депутатів. Але на це може піти до півроку. Профільний департамент, в даному випадку департамент освіти та гуманітарної політики і культури, повинен підготувати відповідний проєкт рішення щодо цієї такої бюджетної програми виділення бюджетних коштів, коштів громади на підтримку, в даному випадку, конкретних діячів. Да? І депутати міської ради повинні розглянути це питання і винести відповідне рішення. Митці звернулися до місцевої влади, профільного міністерства, до Кабміну. Сподіваються, той внесе поправки до постанови. Адже непокоїться, якщо плата за тепло лишиться такою ж, вони змушені будуть відмовлятися від майстерень. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, «Факти», ICTV.